Секрет китайського економічного дива. Чому Китай досяг таких успіхів? Я гадаю, розгадка криється в рисах характеру самих китайців. Глобалізація по-азійськи або нові грандіозні цілі Китаю. До 2020 року ми плануємо досягти показника ВВП принаймні 10-12 трильйонів доларів. Валерій Бебек взявся дослідити національну психологію китайців, щоб з'ясувати причини китайського економічного успіху. Дивіться далі. Вітаю, ваше шановне товариство. У китайського економічного чуда є людський вимір. Сьогодні ми будемо досліджувати особливості китайської національної психології, яка є важливим чинником китайського інформаційного суспільства. Різнобарвний світ, де кожен народ має свою унікальність і вирізняється з-поміж інших, з кінця ХХ століття входить у нову еру – еру глобалізації. Глобальна хвиля почала накочуватися із Заходу і позначилася переважно на золотому мільярді. Довгий час існувала думка, що саме західна цивілізація є винятковим носієм прогресивності і соціального розвитку. Це дозволило західним країнам пропонувати свої стандарти країнам другого і третього світу. Та на світовій економічній арені з'явився новий серйозний гравець – Китай. Обґрунтовує свої претензії на світове лідерство стрімким розвитком власної економіки. І не безпідставно, КНР має другу економіку світу після США і посідає перше місце в світі у сфері торгівлі, товарами і послугами. Наша мета – до 2020 року подвоїти ВВП та збільшити середній дохід як міського, так і сільського населення по відношенню до 2010 року. Що означає подвоєння ВВП до 2020 року по відношенню до 2010 року? Це означає, що в 2010 році ВВП КНР становив 6 трильйонів доларів. До 2020 року ми плануємо досягти показника ВВП принаймні 10-12 трильйонів доларів. Ми сподіваємося, що це буде реалізовано. У 2015 році сукупний річний дохід на одного міського жителя становив 7 тисяч доларів. До 2020 року уряд КНР запланував зростання середнього доходу до 10 тисяч доларів на рік. Чому Китай досяг таких успіхів? Я гадаю, розгадка криється в рисах характеру самих китайців, які спираються лише на факти. Китайці не лише використовують досвід інших країн, але й оцінюють свої можливості. Наприклад, в Китаї існує така приказка. На півдні ростуть смачні апельсини, але якщо пересадити їх на північ, де не той ґрунт та клімат, вони виростуть не такими смачними. Тобто весь світовий досвід китайці співвідносять з власними можливостями. І ще вони дуже працьовиті. Однією з важливих рис китайського національного характеру є вміння використовувати світовий досвід, враховуючи особливості своєї культури та менталітету. Китай взяв все те краще, що привнесла в сучасну світову культуру західна цивілізація, зокрема в площині матеріально-технічного розвитку. Напевно, ви знаєте, що Китай намагається до 2050 року стати центром нанотехнологій. Це ж не випадково. Китай не відкидає західні, так би мовити, досягнення. Він просто творче пристосовує їх до власної специфіки побудови соціалізму в Китаї. Китай – країна з великими історичними і культурними традиціями. У китайців дуже сильне почуття патріотизму, а ще працелюбність, мудрість і сміливість. Вони можуть справлятися з будь-якими труднощами. Це дозволяє їм долати різні перешкоди. Говорячи про робітників, селян, педагогів, інтелігентів, обираючи між відпочинком і роботою, кожен китаєць обирає насамперед роботу. У китайців робота завжди на першому місці, а відпочинок уже потім. А кожен керівник здійснює серйозний контроль своїх співробітників. Тому виконання будь-якого завдання має високу ефективність. Чесно кажучи, тут немає ніякого адміністративного тиску чи чогось іншого. Просто вже виробилась така звичка у китайців – працювати. Економічне зростання Китаю обумовлене не лише високоефективною і дешевою робочою силою. Нині тут спираються на інтелект. Перші кроки – зміни в системі освіти. В країні почався перехід від 9-річної обов'язкової шкільної освіти
до 12-річної. За даними програми «Москові центри і громадянське суспільство» Пенсильванського університету, на кінець 2015 року кількість москових центрів КНР зросла до 435. З них шестеро було включено до складу 50 найкращих неурядових інтелектуальних структур світу. Наша мета полягає в тому, щоб перетворити Китай зі світової фабрики в інноваційний центр світу і потужну індустріальну державу. Нині значна частина світового виробництва товарів широкого вжитку виробляється саме в Китаї. Але ми повинні визнати, що ці товари достатньо низького рівня доданої вартості. В принципі, ці товари мають невисокий рівень науково-місткості. Тому ми націлюємо наші зусилля на більш високий рівень наукових розробок. Ми хочемо додати в китайські товари більше смарт функцій і таким чином популяризувати в світі цілу низку торгових марок китайського виробництва. Глобальне суспільство формується під впливом інформаційних технологій. Китай є імпортером комплектуючих. Наприклад, 2014 року країна імпортувала інтегральних мікросхем на 218 мільярдів доларів. До 2020 року планується щомісяця виготовляти 300 тисяч чіпів пам'яті, а до 2030 року – 1 мільйон. Ключова риса китайської психології – це гармонія. Гармонія у відносинах з природою, гармонія у відносинах між людьми. Отже, все по фен-шую. Валерій Бебек вважає, що західний капіталістичний світ сформувався під впливом протестантської етики, в основі якої індивідуалізм. Інтереси окремої особистості домінують над інтересами колективу і суспільства в цілому. У китайському суспільстві домінує доктрина конфуціанства, де інтереси колективу стають інтересами окремої людини. Дуже важливо, що Конфуцій сформулював свій підхід до відносин між людьми, між державами і суспільствами. На мою думку, головна теза про золоту середину, тобто гармонія і злагода – найцінніші речі. Але така гармонія і злагода не означає, що необхідно припинити боротьбу, а через вирішення конфліктів і поєднання різних поглядів іти до загальної злагоди. Якщо ви звернете увагу на зовнішню політику, ви можете відчути, що насправді Китай завжди дотримується такої політики. Ми завжди намагаємося знайти щось спільне, а не відмінне між країнами. Я вважаю, що ці думки Конфуція щодо гармонії найцінніші, що є у світі. До цього часу вони мають вплив на вчинки кожного китайця. Найголовніша риса китайців – це толерантність. Вони завжди прагнуть налагодити взаємовигідні відносини, уникаючи протистояння. Ось це і є головним. Люди тут мають досить виважений і врівноважений рівень соціальних вимог до держави. Перш за все, людина розраховує сама на себе. Це, я хочу сказати, це принципове, фундаментальне явище в Китаї. Тому що якщо людині дати можливість знайти роботу, щоб вона могла сама себе забезпечити, свою сім'ю, вона не претендує на те, що дає держава, і так далі, і так далі. Ось, оце саме основний принцип, який сьогодні працює в Китаї. Ви ніколи не почуєте, а що мені дав цей Китай? Це абсурд, ніхто навіть таку не сформулює таке, тому що Китай – це вже я китаєць, я вже живу під небесним. І тільки вперед, тільки розвиток. Кінець 20-го і початок 21-го століття ознаменувалися потужним розвитком країн Азії. Спочатку – економічний підйом Японії, яка досить довго конкурувала з Німеччиною за статус другої економіки світу. За нею – Південна Корея, Індія, Таїланд, Малайзія, Індонезія, Сінгапур, В'єтнам. Зрештою – Китай, який впевнено крокує до статусу першої економіки світу. І саме ці країни демонструють азійську модель глобалізації. Тим більше, якщо порівнювати сучасну Японію і сучасний Китай, хто має найвисокіше в світі і тим більше в Азії темпи економічного зростання? Саме Китай, а не Японія, де працьовитість не стає вже домінантною рисою японського так величі, японського духу. А в Китаї це продовжується. Як довго буде Китай рухатися таким шляхом, важко сказати. Можливі і моменти перегріву китайського двигуна, китайської економіки. Але те, що китайський дух, китайська ідеологія, китайська впевненість, себе, як в людині, як в державі, вони залишаться ще на довгі і довгі роки. Китайська модернізація ґрунтується на збереженні традицій, ідеології конфуціанства і національній психології.
Це є запорукою успішного розвитку китайського суспільства в умовах глобалізації.